Про це повідомляє прес-служба Міністерства доходів і зборів України. Нагадаємо, авіакомпанія «Аеросвіт» розпочала процедуру банкрутства в кінці грудня минулого року. Надалі з'ясовуватиметься можлива наявність кредиторських вимог держави до компанії для забезпечення своєчасної та повної сплати податків до державного та місцевого бюджетів. Далі до резонансних подій за кордоном. Від сьогодні хліб у Єгипті роздаватимуть за електронними картками. Про це повідомляє Тартас із посиланням на Єгипетське міністерство місцевого розвитку. Експериментальну програму запровадили у місті Порт-Саїд. Якщо вона виявиться вдалою, незабаром поширять на усю країну. За карткою кожен мешканець Порт-Саїду віднині зможе отримати 3 хлібини із найдешевшого борошна, що має назву рагиф. Із 1 квітня в Єгипті також планують продавати за цими картками пальне. Таким чином уряд намагається захистити найбідніші верстви населення від стрімкої інфляції. Відомо, що ціни на енергоносії та харчі в Єгипті від початку революції зросли вдвічі, а то й втричі. Нові санкції проти Ірану запровадили Сполучені Штати. Шоргові обмеження мають на меті завадити Ірану отримувати прибутки від торгівлі нафтою. А відтепер Тегеран не зможе отримувати кошти від закордонних банків або переказу